Вітаю, це Радіо НВ, і прийшов час нашої інформаційної варти. Нашої – це я, Сергій Фурса, зі мною, як завжди, Віталій Сич. І я вкотре нагадую вам, що якщо ви нас чуєте, ви і є супротив. Де б ви зараз не були і що б ви не робили, ви частина українського супротиву. Вітаю тебе, Віталій. Привіт, Сергію, вітаю усіх. І ми повертаємось в іншому трошки режимі, але... Повернувшись до Києва, ми повертаємось і до нашої варти. І до нашої варти. І вперше ми це робимо в цій новій студії у Києві. Ми ще ніколи тут не були. Досить сучасна. У Львові ми провели з тобою 58 програм. Наш редактор Олексій Тарасов не лінувався, порахував всі програми. 58. І тепер ми починаємо тут. Звісно, кожного дня ми це робити не зможемо. Навіть логістично ми працюємо в різних районах, Сергій на Печерську, ми тут на Подолі, але ми будемо намагатися це робити хоча б двічі на тиждень, так? Подивимось, да, скільки, може навіть тричі, хто зна. Але, тим не менш, ми повернулись, ми намагаємося знову жити життям у Києві. Треба відзначити, що Київ зараз відрізняється і від себе. Я хотів, до речі, тебе запитати, які в тебе враження? Ось скільки ми не були тут? Майже 3 місяці, да? Там 80 днів. Були якісь очікування, є якісь враження, як тобі Київ? І поки що досить змішані відчуття. З одного боку, дуже приємно повернутися і додому. І, знаєш, де ти повністю відчуваєш себе, як наче нічого не сталося, це в своїй квартирі, вдома і в офісі. Там, де сидиш на робочому місці, де купа дрібних навколо. Так, є різні відчуття, знову ж таки, тому що ми усвідомлюємо, що ми пройшли там певний стрес, певний травматичний синдром, і ознаки його є. І може я навіть збираюся йти, до речі, і всім раджу. І, до речі, це ми вже говорили про український бізнес. Український бізнес має забезпечити своїм співробітникам, да, зараз важкі часи, але тим не менш для ефективності співробітників терапію, да, для того, щоб люди поверталися. Психологічна допомога, ти маєш. Да, психологічна допомога, вона всім потрібна. Просто, щоб швидше перейти цей період. Я читав це, зрозуміло, що це офтоп, це до нас немає відношення, але американці, наприклад, коли в них складний період, наприклад, розлучення, да, просто йдуть до психолога, щоб скоріше перейти цей складний період, що це в тебе буде займати там не півроку, наприклад, а 2 місяці. І це набагато ефективніше. Да, але приємно, що люди повертаються до Києва, Київ оживає. І да, це життя, яке вирує, цвітучі каштани на фоні окопів, які досі видно у місті. І це... У Львові такого не було. Да? Львів все ж таки виглядає занадто далеким від фронту. Ментально зрозуміло, що Львів воює. Да? Сьогодні ракети знов прилітали на Львів. Але от всередині міста того не відчувається. Не відчувається. І життя вірує, як ти кажеш, і ресторани повні, і багато людей, і посмішки. Але Київ теж повертається до життя. В мене не було там високих очікувань. А ти розумієш, що зазвичай це... all about managing your expectations, як кажуть, там, керування своїм очікуванням. Якщо в тебе дуже високі очікування і реальність нижча, то ти не задоволений. Якщо в тебе фактаж і реальність вища за твої очікування, ти не задоволений, вибач. А якщо нижче, то задоволений. В мене не було високих очікувань від Києва. І від Києва, і в принципі, мені здається, що тут майже повноцінне життя. Так, менше людей набагато, менше машин, автівок, а набагато менше дітей, але, в принципі, там, може, що і погода додає трохи така гарна, але, в принципі, тут все працює, все досить непогано, спокійно. Да. І таке, знаєш, на відміну від Львова, де не будують цих багатоповерхівок, а де тут у Києві, тут в кожну дюрку всунули, знаєш, 25 поверхів. І зараз таке оптимальне навантаження на інфраструктуру міста, тобто немає такої кількості людей, як завжди було в мене в парку, там, наприклад. Зрозуміло, що це не з гарної якоїсь причини, тому що війна, багато хто поїхав і не може повернутися, особливо жінки з дітьми. Але, в принципі, дивися, в мене в будинку є такий показник. Я запитую консьєржів кожного дня, скільки людей вже живе у нас в квартирах. Тобто в нас 120 квартир у будинку, і на піку бойових дій було десь 10 чи менше, ніж 10 квартир були люди заселені. Да? Потім було вже 45, а сьогодні, Сергію, ми перейшли екватор. В нас вже 61 квартира, а в ній живуть люди заселені. Тобто вже більше половини в моєму будинку.
Да, і нарешті в Києві нема пробок. От, до речі, це знову ж таки показало, що кількість транспорту в Києві була завелика. І якщо ми будемо дивитися, як розвивається будь-яке європейське місто, це тільки громадський транспорт. Не збільшенням кількості доріг і мостів це можна вирішити, просто зменшенням кількості автівок. І от зараз через російську агресію ця кількість автівок стала меншою. І Київ, по-перше, нема такого смогу. Вже нема проблем з паркінгом взагалі. Да, але паркінг повернувся вже платний. Тобто от це ще одна ознака повернення до нормального життя. Платний проїзд у метро, наприклад, у громадському транспорті, платний паркінг. Тобто місто якось прокидається, як столиця, це дуже важливо. Ну, зрозуміло, що урбаністичне планування у Києві трохи шкутильгає, да, бо дуже плотне, дуже багато, як я казав, багато поверхівок разом. Якщо ти бував у Відні, наприклад, да, це місто, яке весь час входить в топ-10 найкомфортніших міст у світі, там нема жодної будівлі там вище за 10 поверхів у центрі. Да. У Києві 25 поверхів – це вже стандарт, навіть у центрі міста 20, 25, 30 поверхів – вже стандарт. І зрозуміло, що коли всі на місці, то це все перевантажено. Я ж слухав інтерв'ю Кличко, мера Київського, до речі, тут на нашому радіо, і він казав, що в них є така методологія підрахування, підрахунку людей у місті, кількість сім-карт. До речі, ну, досить непогана і ефективна, мені здається, методика, бо майже всі мають телефон, окрім дітей, там, до 10 років, наприклад. І він казав, що перед війною у Києві ночували щоденно 3,6 мільйони людей. Сім-карт. Да? І ще десь мільйон приїжджав кожного дня з області на роботу. А потім на піку бойових дій було десь 1 мільйон людей. А зараз вже 2,4 мільйони людей. Тобто збільшується дуже швидко. Кількість людей багато хто повертається. Тобто 2,4 – це ще не 3,6, але це вже що, там, десь 65% людей повернулося. І чому ми так багато говоримо про це? Насправді дуже важливо, щоб люди поверталися. Да, це ключове в економіці, насправді. Тому що зараз в сучасному світі людина є центром економіки, людина є центром доданої вартості. І для нас була б найбільша трагедія у цій війні. Ну, в принципі, найбільша трагедія у цій війні – це загибель людей. Ми це розуміємо. Руйнування будівель, загибель людей. А з точки зору економіки – найбільша трагедія, якщо б мільйони людей поїхали і не повернулися до України. І, напевно, ми зараз, коли говоримо, намагаємося простимулювати людей повертатися в тому числі. Я розумію, що там, коли є діти, це питання трошки інше, але все рівно повертатися можна, місто має. Але діти жити вже теж є, їх досить багато. І ще, знаєш, ще одна різниця між Львовом і Києвом. Я тобі скажу, що в мене там у Львові десь 2 місяці було майже виключно україномовне оточення. Тут я повернувся, набагато більше людей розмовляють російською. Від таксистів до друзів, до решти, тобто складніше прогресувати. Мені захотілося сьогодні мого таксиста здати в СБУ, я коли сюди їхав, насправді. Що він російською говорив? Ну, те, що він говорив російською, це така справа, але він ще й музику слухав, якусь дивну. Шансон? Да. І я насправді, так, знаєш, ти потрапляєш у певну бульбашку, ми завжди всі живемо у бульбашках, і тобі здається, що все, більше назад повернення не буде. Але ні, не всі бульбашки однакові, є бульбашки, де люди до сих пір слухають російський шансон. Я теж був, до речі, здивований сьогодні зранку, бо я там бігав у парку, і якийсь чувак їхав на велику і слухав якусь російську голосно. Знаєш, так, з колонкою на велику і голосно слухав російську музику. Я так думаю, ну, сміливий хлопчина, а може і не доїхати там до кінця свого маршруту. Да, і цим людям вже також треба розуміти, що дуже багато зараз українців гинуть на цій війні, і дуже багато українців повернеться з війни. З набагато більшим з посттравматичним синдромом, ніж у тих, як ми з тобою, хто просто поїхали з міста під акомпанемент військових дій. І як ці люди будуть реагувати, також треба враховувати. Для них це буде набагато більший фактор збудження. Да, і тому всі потім, після війни, звісно, це після війни, але нам треба буде навчитися заново жити разом, і враховуючи ті речі, щоб не повторювати. Насправді, найкраща, напевно, ілюстрація того, що відбувається з посттравматичним синдромом, перше Рембо, якщо пам'ятаєш. Да? А Рембо пам'ятаю, а не пам'ятаю, що там було про синдром. Ну, насправді, Рембо – це людина, яка повернулася з війни і не може знайти себе.
І вона стикається з людьми, які його не розуміють, і сам він не розуміє цей світ. І тому з В'єтнаму. Да, це відбувалося після В'єтнаму в Сполучених Штатах. Там були масові самогубства, після чого дуже розвинулася психологічна наука, бо американці почали робити дослідження. Американці все ґрунтовано роблять і ґрунтовано вивели, що робити в такому випадку. І тому, по-перше, добре, що в нас є їх досвід. Так само, як американська зброя зараз, так само, як американські гроші, які нам надходять, нам потрібна і допомога з цього напрямку. Для того, щоб... З одного боку, в нас вже є досвід 14, але зараз ситуація буде більш масштабна. І тут треба жити заново. Але давай повернемо. Давай до новин і до основних і головних тем. Перше, про що ми хотіли поговорити, ти хотів про Євробачення, так? Да. Я, звісно, той, що фанат Євробачення, я, напевно, жодного не бачив. Але... Ну, ми просто могли говорити про санкції, але там Орбан так само на місці, ми поговоримо. Ми могли говорити про НАТО, але так само торгується Ердоган, все не змінюється. А що змінилося, що приємна новина, ми з тобою фокусуємося і на позитиві. Ми на політичному аспекті, бо зрозуміло, що там якість музики на Євробаченні – це не те, що ми хотіли поговорювати, так? А тим більше, що я не можу обговорити якість музики. Це як я не військовий експерт, але так само я, наприклад, не музичний експерт. Але це кожного року це такий... Чи прояв солідарності, чи ти можеш подивитися, як одна країна ставиться до іншої країни, да, хто кому скільки балів дає. І це прикольно за цим спостерігати. Да, завжди голосування відображало, власне, схильність одних людей країн симпатизувати іншим. Завжди. І зараз, власне, ми з тобою шуткували перед Євробаченням, що якщо б ми поїхали, ми також його виграли. Ми вдвох маємо на увазі. Так, якщо б ми там співали. Ну, звісно, що ми не можемо співати, да? Але ця солідарність, яка була з Україною, яка залишається з Україною у Заходу, це дуже показово відобразилося на результаті. Ми виграли у Євробаченні, причому там прогнози були з самого початку, букмекери ставили тільки на Україну, просто виключно. Да? Це якщо б, знаєш, Реал Мадрид грав би в чемпіонаті України. Які варіанти? Хотів сказати з Шерифом, але потім згадав, що Шериф може і виграти на довгі, в Реал Мадрид. На довгі дистанції. Головне, на довгі дистанції. І я пам'ятаю, в день, коли започалося Євробачення, коли, ну, вночі, да, коли почалося, там був твіт від Джоан Роулінг. Джоан Роулінг, знову ж таки, великий друг України. Uh-huh. І вона сказала, цікаво, хто займе друге місце. Ну, тобто, uh-huh. там, тобто це, жартувала, да. А дивіться зрозуміти, що зрозуміло, хто займе перше місце. І там складається з двох частин, і журі, мені здається, не поставило Україну на перше місце, на четверте місце лише. Так, да, бо журі оцінювала, власне, ну, без політичної солідарності, а якість... Ну, і там британці були на першому місці. Так, да, так британці, в принципі, зайняли друге. Але Україна перемогла, і, знаєш, найуважніше, судячи з усього, дивився Євробачення Путін і його камарілья, бо вони дуже образилися. Ну, по-перше, вони... Якась дитяча образа. Так, да, ну, комплекс. Це ми постійно з тобою обговорюємо, що в нього є супер... Комплекс неповноцінності і образи весь час. Так, да, і він хоче, щоб його любили і визнавали от таким, яким він є, а його зневажають. І його ще це більше розмухує. І це не вирішити дипломатичними перемовинами. Да? Але цього разу його що датувало? Те, що вся Європа підтримала Україну на Євробаченні. Да, що Україна перемогла на Євробаченні, ну, і зрозуміло, з підтримки Європи. Найменше балів, до речі, нам дали серби. Ну, ми знаємо, хто це такі серби. Да. Ну, це другі після Орбана наші друзі в лапках в Європі. Да, так от, судячи з усього, Путін і вся його камарилья дивилася Євробачення, дуже образилися і почали пуляти ракетами. Вони, коли ображаються, вони як реагувати можуть? Тільки пуляти ракетами. От вони дійшло до такого, що... Це вони робили після крейсера «Москва», коли він пішов на дно, і зараз після Євробачення. Да, і там ще було кілька випадків образ. От я зараз, треба пригадати, які, коли щось стається, воно... А, Байден, коли виступав у Варшаві, він також робив по Львову. І от коли тільки що воно вражається, воно починає бити по Львову. Причому в нього цей комплекс Львова ще набагато більший. І у нього щось болить, йому зле, він б'є по Львову. Да, і це, звісно, неприємно Львову, і там Яворівську полігону, і так далі. Але це дуже показово. Там було також бомби, вони, до речі, на Завсталь скидали з написами, як Калуш просив допомогти Маріуполю. Щось таке. Ну, також дитяча така образа, просто фізично дитяча образа. І... Це ж хтось зусилля прикладав час, щоб це писати нам, да, і скидати, які ніхто не побачить.
так, головне, от це знову, яке там на Євробачі, нас там немає, ну Кіркоров поїхав, да, нам байдуже, а з іншого боку, так реагувати на перемогу України в Євробаченні. Переагувала наша улюблена з тобою, ну, не така улюблена, як Дмитро Медведєв, звісно. Він, до речі, схоже, після Євробачення пішов у запой і досі нічого не написав. Я чекаю, чекаю, він чекає. Карліковий алкоголік, ну десь завтра він має вилізти. Да, але Канділакі, яка до цього там була стаття в «Комсомольській правді», Канділакі принизила Анджеліну Джолі. Як? А Анджеліна Джолі взагалі знає, що існує Канділакі? Я думаю, не знає, але вона там щось таке написала, коли завтра у Львові була Джолі. А зараз Канділакі принизила все Євробачення, там сказала своє фе стосовно перемоги. Тобто вони на це реагували просто по-дитячому, пулянням ракет. Чому ми про це говоримо? Бо але дивися, але ж дивляться все, але дивляться. Дивляться, це мені нагадує, реагують. Як коли ще Кличко боксували, брати Кличко, вони весь час, росіяни писали, що в нього дуже нудний стиль боксу. Дуже... Так що ж ви дивитеся весь час? Ну, не дивіться, якщо нудний, але вони мазохісти, дивляться і пишуть, що нудний. Тут те саме. А не подобається, не дивіться ви це Євробачення. Що... Але ж бач, дивляться і, це ж, і пишуть. Вони ж коли виграли Євробачення, вони влаштували найдорожче і так далі. Їм це важливо, в тому та й справа, що їм важливо. Їм потрібно це визнання. Визнання. Вони постійно кажуть, що нас не можна ізолювати, світ великий і так далі. Але ну байдуже, що в Судані відбувається. Да? Їх хвилює те, що відбувається в Європі. Да? Це туди вони хочуть бути доєднані ментально. А Європа їх посилає. І от в результаті вони ображаються і посилають на нас ракети. Ну так, є ж така приказка, що розвинуті країни обговорюють свої проблеми, а недорозвинуті країни обговорюють проблеми розвинутих країн. Це, до речі, про Росію. Да, і, ну і тут, знову ж таки, оця характеристика, Боже, яке кончено. Да? От, ракети нервово після Євробачення, причому от, там о котрі закінчилося, там, десь о першій ночі, да? О третій вони запускають ракети. Тобто цей Путін прокинувся. Майже відразу, за 2 години. Викликав таких своїх, етих, йому принесли папочку, чи розповіли, що Україна виграла. Він сказав, ну давайте, гу. І вони так, ну, yes, sir, да, і пішли гукати, да. Ну, це тупо, да, насправді, воно виглядає тупо. А, там по-дитячому просто. Да, ще одна новина, що італійські правоохоронці сказали, що російські хакери намагалися зірвати голосування. Тобто вони, перечуваючи, що через солідарність світу Україна виграє, да, намагалися хакерами зірвати... Або Євробачення було в Турині цього да, року. Да, Турин, там італійські правоохоронці. І це також, ну, така дивина. Ну, тобто це знов ілюстрація. Ілюстрація оцей комплекс. Нас постійно звинувачували вони, що ми не до держави, що в нас менша вартість і так далі. А це що як не менша вартість? Оці комплексні такі реакції. Коли ти ображаєшся, ти все рівно приходиш до вітальні, сереш там посередині, а потім питаєш, чому ви мене не любите. Так не сери у вітальні. Да? Слухай, я зробив цей допис у Фейсбуці, що пробували мій будинок. Це, до речі, про сереш у вітальні. І там дуже багато розшарок, подобайок, і лайків, і решта. І що людей здивувало більш за все, це те, що вони сруть у вітальні. Тобто такий фірмовий знак російської армії. Там щось поб'ють телевізор, щось вкрадуть. А не у всіх, бо в мене вони це не зробили, не залишили людських екскрементів. Чи це взагалі людські, я не знаю, як назвати екскременти. А в багатьох сусідів вони це зробили. І це не зрозуміло. Люди, це як частина ДНК. Це поколіннями роблять. Те саме робили у Фінляндії в 40-х роках. Там кажуть, що в інших місцях. Це на Чернігівщині робили те саме, на Харківщині. Тобто я цього не розумію. Це ж незручно просто. Сходив вбиральню, там є унітаз, можна скористатися нема. Тобі, якщо ти прийшов з солдатами якимось там, да, то це ж при них треба робити, і там це ж ну, незручно просто, але роблять весь час. Щось таке тваринне є в цьому. Так, да, і дивись, для тебе незручно, бо ти зазвичай це робиш сидячи на унітазі. А якщо ти зазвичай це робиш над діркою, в найкращому випадку, то для тебе це вже не незручність. Але ти розумієш, тут справа не лише в дирка чи унітаз, мені здається, це якийсь психологічний такий комплекс, що вони хочуть так якось щось показати. Чи це від безсилля, від того, що вони побачили, що є, до речі, ці військові російські казали там моїм односельчанам, що вони асфальт бачили лише телебаченню, що там асфальтовані села, освітлення є. До речі, навіть Макаревич дивувався, що у всіх селах в Україні є освітлення. Там машини у людей є, автопали в багатьох є, навіть квадроцикли. Я думаю, що вони, коли це
Усе побачили, вони ось просто всралися, розумієш? А, тобто це про вони не змігли добігти, да? Мені здається, що є щось психологічне в цьому. Там зрозуміло, що багато з них не користуються там нормальними туалетами, але це щось, якесь відношення показати, якусь образу знову, щось довести, таке. Але так, є такий момент. Сруть. І все. Це такий, а може це вони показують просто головне досягнення російського суспільства за останні 200 років. Ось воно, подивіться, будь ласка. Да, ну і ладно, повернемося до Калуша. Вони виграли, вони величезні молодці, вони сказали заклик про Азовсталь, там також величезні молодці. Знаєш, що мені це нагадало історію? 1992 рік, знов футбольна аналогія. Коли збірна Данії виграла чемпіонат Європи. Чому аналогія? Тому що насправді збірна Данія не зайняла перше місце у групі. Перше місце зайняла Югославія. Але тоді Мілошевич розпочав першу цю війну. Знову ж таки, дуже Мілошевич це такий Путін на мінімалках без ядерної зброї просто. І Югославію дискваліфікували. Данія приїхала, вони там на пляжі десь сиділи влітку, раптом дискваліфікували Югославію, вони приїхали і раптом виграли чемпіонат Європи. Ну, буває, да? І тут та ж сама історія, бо Калуш не переміг на отборі, а перемогла Аліна Паш, да? Яка не змогла визначитись точно свою політичну позицію. А там щось з'ясовували, хто був у Криму, да, бо вона коли на Криму був. Бо вона колись їздила до Криму після анексії, а сказала, що не їздила. Да? Причому ну, взагалі-то їздити у Крим після анексії – це не дуже. Да, да. А брехати про це ще гірше. Ну і тому її, власне, прибрали. І як бачимо, прибрали дуже вдало. Да? Я не знаю, напевно, вона також могла виграти. Да? Слухай, а чому вона їздила у Крим? Виступати, гроші заробляти. Ну, то ще набагато гірше. Я розумію, чи, якщо в тебе там батько залишився, чи ще щось, да? Там тобі треба, родина. А коли ти просто гроші заробляти їздиш від росіян у окупований Крим, мені здається, що правильно, що дискваліфікували. Багато цієї ватної аудиторії, яка, до речі, от ми постійно говоримо, там Наташа Влаченка і компанія, да? Всі ці разом, вони дуже сильно захищали Аліну Паш, казали, що це чинить український нацизм такий, да, дискваліфікувати. Обличчя тому, нацизму що, українського. Да, що суспільне знов неправ, ці грантаїди і так далі, і так далі, і так далі. Але от бачимо, по-перше, що де вони, а де Калуш, да, який виграв. І це показово, що Україна змогла і виграти, і піти за принципами. Тому що це дуже важливо, насправді, залишатися вірними принципами. Щоб не розмивати цю межу між правдою і неправдою, да, де ти готовий на компроміси. Компроміси в житті звичайних людей це дуже важливо, да? Але компроміси по питанням цінностей це вже неможливо. Да? Ти можеш там колись з дружиною домовлятися поїхати в Італію чи в Буковель, ти можеш про це домовлятися і піти на компроміси. Але якщо тобі дзвонить твоя дружина і каже, я тут зараз зарізу кілька ірландців, да? А ти скажеш, ні, заріз, будь ласка, одного, да? То це компроміси, які недоречні. І от це показує нам і дзвінки, які роблять росіяни, і от в цінностних питаннях в Україні. Да? Оце от між краплях, воно не працює, люди мають визначатися. І ти згадав Калуш Окестра, вони зивали до всього світу допомогти Азовсталі, захисникам Азовсталі. Це було інтерпретовано не як політична заява, а як гуманітарна заява. І, до речі, справа пішла вчора і сьогодні. Але вивезли поранених військових українських на територію окуповану, так званого ДНР. Там десь в якому шпиталі вони є. 264 захисники вивезли. І, напевно, це добра історія, що вони, будуть живі. Якщо будуть виконані домовленості. А тепер треба їх обміняти ще на росіян. На росіян, да. Якщо обмін відбудеться, це дуже правильна історія. І, в принципі, вони виконали свій обов'язок. Да? Вмирати – це неправильно. Да? Їх обов'язок був захистити, відтягнути на себе, триматися. Майже 3 місяці. Він витягував, ти знаєш, 20 батальйонних груп. Це десь 20 тисяч росіян, які інакше могли б посилити наступ десь там на Харківщині чи Північній. Насправді, чи в світі нема аналогів такого рівня доблесті. Просто немає. Да? Ти в історії Ізраїля підеш, не знайдеш. Це вже подвиг, це вже міф український великий, який буде жити поколіннями. Я навіть бачив, знаєш, я в Фейсбуці там виклав фотографії і переслав всім Ліберасьйон французький, і німецькому Ді Цайт, і в Нью-Йорк Таймс, і в Вашингтон Пост переслав. Вони були дуже здивовані, кажуть, що це very powerful фото, тобто потужні фотографії вже. І там була одна фотографія, це
паркан у Львові вже розмальований графіті «Азовсталь» такими великими літерами. Тобто цей міф, він вже пішов, і він буде жити поколіннями. Так, да, як мене, я говорив якраз про «Азовсталь» останню передачу «Без тебе у Львові», там, де ти мене покинув. Я говорив, вибач. Да. І мені сказали, що я не правий, що я кажу міф, а треба говорити легенда. Легенда, добре. Бо міф — це щось не, да, мені не видається, справжнє. Це майже одне і те саме з точки зору того, як воно потім буде жити. Але давай називати їх легендами. Да, легендарними воїнами, легендарним полком, і насправді на їх прикладі будуть навчатися наступні покоління, і кожен з цих людей, насправді його вчинок, це не тільки геройство в поточний момент, але воно також народило тисячі послідовників, кожного з них. Да, і це, я вже казав, що якщо вони, росіяни, бояться і бігають у вітальню від підзвук від слова «Бандера», то уявляю, що в них буде від слова «Азов». Да, але головне, щоб росіяни не зіскочили, да, щоб обмін відбувся. Бо те, що ми чуємо заяви, що треба там обміняти не всіх, а треба там якось і так далі, вже по... А від росіян ми чуємо, дивися, ось десь годину тому Верещук заявила, що Україна обміняє 52 поранених військових, коли їхній стан стабілізується. Я чув, чи мені це здалося, що росіяни сказали, що вони не будуть всіх обмінювати, будуть перевіряти татуювання, і ті, в кого є нацистські татуювання, не підлягають вони обміну. Вони хочуть так зробити, там і Володя робив заяви і так далі. Я думаю, що це вже ознака порушення домовленості, але це з росіяни. Да, ми розуміємо, що коли ти домовляєшся з росіянином, коли ти вимушений домовлятися з росіянином, ти завжди стикаєшся тим, що росіянин тебе може кинути. А, ну так, і щось їм цей Азов дуже притить. Вони хочуть довести російському суспільству, хочуть довести всьому світу, що це якесь нацистське угрупування, що якось підтвердити. Насправді, ту я тезу, зараз, коли яка лунала на... активно читаю Гіркіна, це нацист, такий жорсткий російський нацист, який започаткував війну на Донбасі і так далі. І я його чого зараз читаю, він дуже багато скиглий з точки зору військових, там, потух Російської Федерації. Так. Але от він стосовно Азову, там якраз яскрава демонстрація цього шовінізму і російського нацизму. Він каже, треба всіх знищити в нуль, да, щоб в Україні не було міфу, щоб вони не повернулися. І, власне, от це позиція, яка може зараз домінувати в російському естеблішменті, що треба їх знищити. Вони не розуміють, що навіть якщо вони знищать, то вони ще більше зроблять цю легенду. Ну, звичайно. Да, але росіяни цього не розуміють. Да? І тому ми можемо отримати будь-яку там від них... подлість, да? Бо вони здатні і вони думають, що так потрібно. От вони так думають. А, я, до речі, чув сьогодні зранку інтерв'ю на нашому радіо, і там був Равин, і я не почув, хто саме це був, український Равин, який зустрічався з Путіним і ділився враженнями від зустрічі з Путіним, і він йому казав, Путін казав, що у 2014 році, коли тут була помаранчева революція, тут було багато нацистів і людей з антисемітською символікою. На що Равин відповів йому, що не було тут нікого, і він нікого взагалі тут не бачив, а тот казав, що Путін казав, що було, і він це бачив на власні очі. Він казав, як же ви бачили, якщо ви там не були, а я там був. І він його описав як людина з дуже сильною волею, якій факти не потрібні, бо є своя упоротий. Є своя думка. Його думка – це і є для нього факт. І все. І той саме, я до чого це веду, що і те саме з Азовом. Да? Що вони стільки разів, ну, напевно, сотні, якщо на тисячі по федеральних телеканалах сказали, що це нацистське групування, що їм треба якось це підтвердити. І західні медіа написали, що Путін дуже був здивований, коли дізнався, що насправді Азов – це просто ЗСУ. Це Нацгвардія, це ніяке не нацистське угрупування. Тобто він дійсно отримує якусь хибну інформацію весь час і вірить у цю фігню. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.